Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Далі говоримо про найголовніше. Виконком вирішував, хто буде обслуговувати будинки сумчан за місяць. Обласне управління Міндоходів отримало нового керівника. На Баранівці з'явиться амбулаторія сімейної медицини. Троїцький собор святкує своє сторіччя. До цієї дати храм освятили великим чином. Сумщина зібрала кращих борців на відкритому Кубку України з дзюдо. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумажитло може обслуговувати житловий фонд ще місяць. 30 червня спливає термін угоди із комунальним підприємством. Хто ж буде опікуватися будинками сумчан влітку? Цього тижня намагався вирішити черговий виконком. У Сумах хочуть розширити повноваження мешканців багатоквартирних будинків. Над цим питанням міськвиконком працює вже близько 2 місяців. Нині увесь житловий фонд комунальної власності утримує КП «Сумижитло», договір з яким завершується за місяць. Сьогодні ми ж знаходимося знову ж в формазоні ситуації, точно так, як і з сміттям. Ну, майже таке ж положення. 1 липня «Сумижитло» закінчується договір. Треба приймати що? Або визначатись на конкурсі, або приймати рішення про поновлення договору «Сумижитло». Минулого року прокуратурою та антимонопольним комітетом було визнано неможливість продовження договору з комунальним ЖЕКом. Але заступник міського голови Іван Бортнік каже, подальша доля «Сумижитло» залежить безпосередньо від рішення виконкому. Ми можемо або дати нове життя «Сумижитло» і навести там порядок, зробити реструктуризацію його, набрати фахівців, які будуть обслуговувати житло, і таким самим чином забезпечити город комунальним підприємством, яке буде обслуговувати житло громадян. Або ми можемо проголосувати за конкурс і поставити на «Сумижитло» хрест. Однак доленосне рішення для сумчан та комунального підприємства виконком знову не прийняв, взявши час на ретельне опрацювання питання. Хоча, вірогідніше за все, до 1 липня мерія не встигне ані новий конкурс провести, ані договір «Сумижитло» продовжити. Натомість на засіданні виконкому посадовці визначилися із ціною, за якою мають продати на аукціоні «Фольксваген» екс-мера Сум Геннадія Мінаєва. Виконавчий комітет розглянув попередні розрахунки щодо продажу на аукціоні і попередньо, але неофіційно визначив суму, яка сьогодні може бути експертною по продажу цього автомобіля. Ця сума дорівнює приблизно 700 тисяч, при тому, що цей автомобіль придбавався за 360 тисяч. Це вигідно для міської ради і для нашого міського бюджету. У Сумах таки увічнять героїв Майдану. Нагадаємо, попередньо на їхню честь мали назвати вулицю Першотравневу. Однак у зв'язку з невдоволенням мешканців виконком надав мерії альтернативну пропозицію. Перейменування скверу Романтика на сквер героїв Майдану. Він сьогодні сквер Романтика. Я думаю, в нас Романтика закінчилась, почалась будні. Да? І тому сквер героїв Майдану буде якраз достойною пам'яттю тих, хто загинув заради нашого майбутнього. Крім того, виконком визначив 26 травня – день після виборів, вихідним для сумських вчителів та школярів. Адже в навчальних закладах працюватимуть дільничні комісії. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. На Баранівці з'явиться амбулаторія сімейної медицини, а парк «Казка» збагатиться новими сходами. Подробиці в наступному сюжеті. Дитячий парк у Сумах невдовзі матиме ще один парадний вхід. Зі сторони вулиці Новомістинської за справу взялися сумські забудовники Федорченко та Сумбуд. Обіцяють не тільки зручний вхід, а й справжню зону відпочинку. Тут буде широкий пандус для удобства проходу там, мамам з дітьми, папам з дітьми, інвалідам. І лестниця. Лестниця для того, щоб в будь-яке час, там, в зимний період, коли скользко, можна було теж підніматися і спускатися в дитячий парк. Ціна новенького спуску в парк – близько 1 мільйон гривень. І хоча проект на стадії розробки, інвестори переконують, уже в серпні сумчани ходитимуть новими сходами, якщо самі ж цьому не завадять. Как только сделали уже вот подготовительные работы, тут не только уже толпы пошли людей, но уже и умудрились даже машинами заехать в парк. Поэтому понимаем, что систему безопасности надо делать, культуру
воспитывать сумчан, и чтобы здесь снова не было, что парк делали не для быдла, а для сумчан, которые могут отдыхать. Поэтому вот это дополнительный, альтернативный, серьезный вход. А тим часом на Баранівці чекають відкриття нової лікарської амбулаторії. Досі 8,5 тисяч людей їздили до другої поліклініки на Привокзальну. Невдовзі ж матимуть під боком свій медпункт на 5 дільниць. Маємо два напрямки, забезпечуємо. Це безпосереднє обслуговування населення, яке тут буде проживати, дитяче і доросле. І, якщо ви бачили, буквально за 80 метрів п'ята школа наша. І обслуговування дітей також буде здійснюватися в цій амбулаторії даними лікарями, медичними сестрами, які будуть тут працювати. Цю будівлю звели 6 років тому, виклавши близько мільйона доларів на будівництво. Нині ж готові дати проекту нове життя. Починають з косметичного ремонту. Кое-где замінюємо лінолеум в деяких приміщеннях. Немножечко плітка, покраска, заміна дверей. То есть ориентировочно на сегодняшний день это будет порядка 60-70 тысяч гривен. Далі питання медичного оснащення та підбір кваліфікованих лікарів. Цінним кадрам тут готові запропонувати двохкімнатну квартиру. Насправді ж будівля багатофункціональна. Амбулаторія, аптека, житло, ще й опорний пункт міліції. Медпункту немає, аптеки немає. Зрозуміло, що це потрібно. Потрібно мешканцям Баранівки, потрібно нашій школі. Ну, що близько, не треба буде їхати. І все. Тут же у нас і діти все таке є, і дорослі, і бабусі, яким не потрібно буде їхати. Відкрити двері першим відвідувачам обіцяють уже цього року. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Освітяни поставили крапку у підготовці до ЗНО на Сумщині. Крім того, у Сумах, Харкові та Полтаві мають можливість пройти зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнти з Донецької, Луганської областей та Криму. Більше 8 тисяч осіб стануть учасниками зовнішнього незалежного тестування на Сумщині. Кількість випускників, що зареєструвались для участі в ЗНО, зросла на 5%. А кожен третій абітурієнт закінчив школу до 2014-го. Значно зросла кількість учасників тестування за рахунок студентів перших курсів контрактних відділень. Люди, які, напевно, захотіли покращити свої оцінки, покращити результати і спробувати свої сили на при вступі для навчання на бюджеті. Сумщина з початку ведення ЗНО в державі, тобто 7 років поспіль, залишається єдиною областю, де всі тестування проходять на базі вищих навчальних закладів. Цьогоріч такі розташовані в Сумах, Конотопі, Ромнах та Шостці. Готові освітяни прийняти й абітурієнтів з гарячих точок України. Створений новий графік проведення зовнішнього оцінювання, і воно почнеться 1-го, а закінчиться 15 липня. Щоденно по одному предмету, за винятком суботи і неділі. Ми готуємося зараз до цієї процедури. Ми зараз проводимо в себе реєстрацію абітурієнтів Донецької і Луганської області, які захочуть пройти додаткову сесію в пунктах тестування Харківського регіонального центру. Додає, ті, хто не отримав поштою запрошення на тестування, можуть роздрукувати цей документ зі своєї інтернет-сторінки, але запрошення не є основним документом. Головне – взяти із собою паспорт і сертифікат. Освітяни нагадують, мобільними телефонами в аудиторіях користуватися не можна. Ті ж, хто запізниться на іспит, будуть вважатися такими, що не з'явилися. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Податкова Сумщини отримала нового керівника. Ним став 36-річний Юрій Больбіт. Радника податкової та митної справи другого рангу представив активу обласного управління міндоходів губернатор. Головним завданням нового керівника Володимир Шульга назвав боротьбу з корупцією в податкових органах та виконання плану з наповнення бюджету. Зміна керівника в податковій, говорить Володимир Шульга, закономірна. За його словами, представники влади виконали вимоги жителів регіону. Багато нарікань було від громадян міста Суми, від мешканців Сумщини, від народних депутатів, обраних від Сумщини, на діяльність саме обласного управління міндоходів. На сьогоднішній день я хочу констатувати, що є кримінальні провадження, які проводяться стосовно фактів, які
стосується саме діяльності в цих стінах. Новий очільник податківців поки в статусі виконувача обов'язків керівника. Такий статус, говорять представники Міндоходів, буде збережено до зміни назви і структури служби. Сам же Юрій Больбіт в системі не новачок. Уродженець Сум з 2000 року працював в міській податковій інспекції, де останні 5 років обіймав посаду заступника начальника. Тут, в цьому залі, я на 80% знайомі для мене обличчя, всі професіонали, всі знають свою справу. Тому, я думаю, завдання, які до нас будуть доводитись центральним апаратом, міністерством, чи служба, як буде називатися, я думаю, ми впораємося з цим, і Сумщина не буде пасти задніх в рейтингових показниках міністерства. А завдань служби чимало, говорить губернатор Сумщини Володимир Шульга. Серед них – максимальна консолідація зусиль для наповнення бюджету. Та в пріоритеті все ж фактор людяності. Найголовніше, що вимагають зараз люди – це подолання корупції, це прозоре відношення чиновників до їхнього будь-якого запиту, до їхнього будь-якого звернення. І найголовніше – це людське ставлення до громадян. Всіх працівників податкової очільник області закликав до професійного діалогу з підприємцями та платниками податків. Щодо чинного керівника Олександра Семченка, за інформацією представників міністерства, він перебуває у відпустці і готується до захисту докторської дисертації. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Прапор єднання, який зшили вохтирці, цього тижня прибув до Сум. У обласному центрі його принесли від скверу Шевченка до площі Незалежності, де урочисто передали лебединцям, представникам наступного міста, куди повезуть величезне синьо-жовте полотнище. У голові колони – представники інтелігенції, громадські діячі та керівники Сум. Величезний прапор мали пронести найбільшими містами України. Та з урахуванням неспокійної ситуації на сході країни, маршрут полотнища обмежили Сумщиною. Довжина прапора 100 метрів рівно. Його пошили і започаткували громадськість міста Охтирки. Планується повернення його до дня визволення Охтирки. Восени. Він має пройти по всіх містах Сумської області і повернутися до Охтирки як символ єднання. Студентство пускає хвилю величезним стягом. Співає державний гімн, відомі українські пісні та вже традиційне. Слава Україні! Слава Україні! Я прийшла, тому що я за єдину країну, за єдину націю і... Так вийшло, що Україна для мене завжди в моєму серці. Будемо нести флаг по вулицям міста Суми за єднання України, за єднання українського народу. Святкову ходу супроводжує військовий оркестр, що виконує козацькі марші та народні мелодії. Сумчани ж передають прапор лебединцям, які продовжують синьо-жовту естафету. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Троїцький собор святкує своє сторіччя. До цієї дати один із найстаріших та найвеличніших храмів Сумщини було освячено великим чином. Будівництво храму було завершено у 1914 році, напередодні Першої світової війни. Освячення перенесли через смерть мецената Павла Харитоненка, коштом якого собор зводився. Потім прийшла війна, а за нею нова радянська держава, яка обрала своєю релігією атеїстичний комунізм. Віруючим храм, зведений за проєктом архітектора Карла Шольца, повернули лише у 1996-му. Нині ж до сторіччя собору його освячення здійснює архієпископ Сумський Охтирський Євлогій. Цей собор з сьогоднішнього дня дихає повнотою благодаті Святого Духа. Несмотря на те, що він нуждається сьогодні і в ремонтно-реставраційних роботах, мы решили не ждать еще 100 лет, пока совершим эти работы. Они всегда были и будут. И вот столетие Троицкого собора мы отметили с вами великим освящением и святой божественной литургией. Храм у стилі класицизму та барокко було зведено за зразком відомого Ісаакіївського собору у Санкт-Петербурзі. Сьогодні він потребує реконструкції. Тому по завершенню богослужіння подяки від владики отримують сучасні меценати, які підтримують храм. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ.
Усі найсильніші на татамі. Сумщина вкотре зібрала кращих борців на відкритому Кубку України з дзюдо. Право стати володарями престижного трофею виборювали більше 200 спортсменів. Вже не перший рік Сумщина в епіцентрі спортивних подій. Відкритий Кубок України з дзюдо завжди дійство яскраве та видовищне. Особиста майстерність та жага до перемоги, почасти саме ці якості вирішують долю поєдинку. Конкуренція у дзюдоїстів неабияка. Серед учасників – понад 20 областей України та гості з-за кордону. Суми добре, ми тут вже не перший раз боліваємо за Рівненську область, тому що ми з Рівного, і за Львівську область, тому що це наші сусіди і друзі. Організація дуже добра, все нам подобається. І Суми також – хороше місто. Організація, як завжди, я підчеркиваю, дуже хороша. Це не так часто на Україні. Обалденний зал у вас. Дуже все здорово. Здесь дійсно все здорово. Фінальні сутички подарували вболівальникам справжні хвилини радості та спортивного азарту. Саш, 25 секунд, давай, ти бросиш його. Бросить надо, Саш, бросить. Поєдинок за бронзу Олександру Запоріжжя коштував чималих зусиль. Та марними вони не були. Дуже радий, дуже сильно хотілося виграти, хоч щось. По мужчинам уже. Дуже рад, що наш клубник побідів тільки що в цій зустрічі за 8 секунд до кінця, бросив на япон. Дуже рад. Він молодець. Не підвели своїх вболівальників і спортсмени Сумщини. Алла Радченко зупинилася за крок від золотого п'єдесталу, посівши друге місце. Крім того, спортсменка отримала звання майстра спорту України. А дві наші олімпійські надіжди – Бережної і Рятінської, відповідно, в 100 і 90 кілограм – стали чемпіонами відкритого Кубка України. По результатам прошедшого турніру вперше, опять же таки, в історії мужська зборна Сумської області зайняла друге общекомандне місце, уступив тільки місту Києву. А общекомандне по мужчинам і жінкам ми зайняли теж високе четверте місце. За результатами цих та наступних змагань буде сформована команда, яка виборюватиме олімпійські ліцензії. В обласній федерації дзюдо сподіваються, що головні старти чотирирічя відбудуться за участі наших земляків. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Наталка Лисенко. Бажаю вам гарних вихідних. Залишайтеся за ТВ.